пойму, что живу, не расплакал меня нет. Мы живем на отцовской земле, из ворога славные дети, и летит на крыло. Dr. Steel Hammer, Vladimir Klitschko! Шановні друзі, ми вітаємо вас. За кілька секунд розпочнеться поєдинок, якого чекали всі любителі боксу не один рік. Ну, а навіть ті, хто боксом не цікавився, вже чекають його незалежно, бо зараз такий шалений ажіотаж навколо цього поєдинку. Рівень наелектризованості тут, в Олімпійському, в Москві, просто зашкалює. Кількість віпів теж неймовірна. Зірок боксу тут на квадратний метр по кілька, тож ми про всіх згадаємо, але поки що дочекаємося, зараз пролунають гімни України та Росії.
Ну, а власне, на підтвердження моїх слів зараз нам показують Костю Дзю, але тут є і Джордж Форман, і Ленокс Льюіс, і Заб Джуда, і Лебедєв, і Валуєв, і Ємельяненко, і Сінбаєва. Ну, і зосереджені зараз дуже бусери. Я прошу всіх встати. Сейчас прозвучат национальные гимны для наших чемпионов. First, the national anthem for Ukraine, performed by Jamala. Первый гимн Украины исполнит певица Джамала. Will sing the national anthem for the Russian Federation.